Доброго дня, мене звати Юрій. За моєю спиною знаходиться фортеця Тустань. Зараз це просто каміння, адже час руйнував цю фортецю. Ну, тобто, перший раз? Так, ми вперше, але дуже довго хотіли сюди потрапити, все ніяк не виходило. Так, дуже нам подобається. Ну, як ви дізналися про цей замок? Ну, взагалі, ми в інтернеті бачили, що тут щороку відбувається цікавий кінофестиваль на початку серпня. Вирішили просто приїхати і подивитися до того, як тут буде маса людей. І відчути, якщо це наше місце, якщо тут справді класно, то приїхати на цей фестиваль. Фестиваль середньовіччя. Я думаю, це буде цікаво. І за кордоном України знають про цей замок? Мені здається, що так. Про таку фортецю, по-перше, не можуть не знати, тому що, мабуть, ви чули, що саме через неї йшов шлях до Європи і назад. Я в Східниці відпочиваю вже в четвертий раз і приїхала сюди на екскурсію. Сама я з Кривого Рогу. О, наш оператор теж. Да? Да. Радісна. Як ви дізналися про фортецю? Ну, мені хотілося щось вивчити, пізнати нове, і тому сьогодні я тут. Як ви думаєте, знають чи цю фортецю за кордоном України? Я вважаю, що знають, але я зараз вивчаю цей матеріал сама особисто, але я вважаю, що знають, тому що таке місце цікаве і історія цікава. Я знаю, вважаю, що знаю за кордоном. Ви тут перший раз? Так, я тут перший раз, але я тут залишаюся жити. Я всіх своїх друзів, з якими я приїхав, я їх залишаю і буду жити тут. Тут така енергія, тут я тут став набагато мудріший і розумніший. Наскільки розумніший? В 3 рази, ніж був до цього. Тобто ви розумніші, ніж якийсь монах? Так, так, так. Алло, алло, секундочку, я тут зв'язок з небом. Алло, так, так. Ага, зрозумів. Добре, зайве розповідати не буду. Зайве не буду розповідати. Йоу. Так, так, що ви казали? Ну, що ж, дякуємо вам за інтерв'ю. Так, будь ласка, приходьте, я і вас буду радий бачити. Я вас поселю там в печеру, там є хороші вітаміни. Так, звісно, вони дуже смачні. Все, вирубаємо.